Всім доброго дня, шановні мешканці нашої громади. Я вкотре починаю свій виступ з того, що повітряні тривоги не вщухають. Я наголошую на тому, щоб усі спускалися в укриття. Ми повинні бути свідомими, бо це наша безпека і, перш за все, відповідальність. На минулому тижні, в переддень для Дня Незалежності, 23 серпня, відзначався День прапора. Аби віддати данину поваги символу держави, в Южинській громаді були організовані відповідні заходи. Працівники виконавчого комітету, всі бажаючі, депутати, не всі, але більшість депутатів міської ради зібрались біля виконкому внизу на нашій площі, де був піднятий прапор держави. І почесне право було надане Миколі Тарчинському, жителю громади, військовому працівнику підприємства «Дельта Вільмар». На наступний день, День Незалежності, нам довелося приспустити прапори, тому що 24 серпня ми прощалися з двома нашими героями-захисниками, провели в останню путь наших земляків, мешканців громади, Віктора Неприцького та Артема Сівастєєва. Ми завжди пам'ятаємо те, що ціною таких військових у нас з вами є сьогодні. І вічна пам'ять та слава усім захисникам вітчизни. Ми не змогли належно відзначити День Незалежності, адже у нас був День жалоби і програма заходів Дня Незалежності, яка повинна була проходити 24 серпня, перенесено на 30 серпня. У минулу середу також було чергове засідання міської ради. На цьому ми розглядали питання життєдіяльності громади. Процес був довгим, складним. Виникли дискусії та суперечки, але все-таки нам вдалося знайти компроміс. І весь процес засідання був в онлайн-режимі, всі бажаючі могли його подивитись, я думаю, і в повторі також можуть подивитися. Основне питання було – це виділення коштів для військовослужбовців. Літо вже підбігає до кінця, вже незабаром розпочнеться робочий процес в навчальних закладах. Свято наших перших дзвінків відбуватиметься для першокласників та випускників. Інші класи будуть відзначати початок навчального року в своїх класах безпосередньо, аби не створювати скупчення. Щодо формату навчання, всі школи в нас будуть навчатися в одну зміну, крім першої школи. Там буде проходити навчання в змішаною системою, це 5-10 класи. Тиждень буде очне навчання, а тиждень будуть навчатися дистанційно. В середу, 30 серпня, відбудеться чергове засідання нашої комісії по перейменуванню міста. Скажімо, наші дискусії, пропозиції вже підходять до завершення, так що будемо чекати вже якісь конкретні результати, з якими вже будемо виходити на слухання, громадські слухання та на сесію Южинської міської ради. В четвер, 31 серпня, в 17-й годині буде у мене зустріч із жителями села Сичавки. Приймати будуть участь також наші фахівці, керівники підрозділів Южинської міської ради, виконавчого комітету. Так що всі бажаючі, будь ласка, приходьте, будемо спілкуватись і обговорювати питання життєдіяльності села Сичавки і Старостинського округу. На території 4-го дитячого садка зараз є порив водоводу,
нема води в третьому, в четвертому дитячому садку, в нашій поліклініці. Зараз ведуться роботи, як мене проінформували наші фахівці, сказали, що протягом дня роботи будуть завершені і водопостачання буде відновлено. Будемо надіятись. Отака інформація на сьогодні. До зустрічі і слава Україні!